Сьогодні у 27-му Мукачівському прикордонному загоні військові капелани провели молебень, під час якої вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні та борців за незалежність України. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять героїв Небесної Сотні, які стали початком того пробудження України. Бо до того часу ми казали, що ми є незалежна демократична держава, але саме події на Майдані показали нам, наскільки це було не так. І саме оця революція гідності, помаранчева революція, бо саме сьогодні ми згадуємо пам'ять усіх учасників мирних протестів. 20 лютого 2014 року ця страшна дата і понині у серцях українців викарбувана кривавою раною. Якраз сьогодні, згадуючи тих людей, які були першими, хто народив у своєму серці ту свободу і виніс її на Майдан, щоб показати все-таки і нашому народу, і всім іншим народам, що українці – це є вільна нація, нація, яку не можна купити, яку не можна взяти і просто приліпити до якоїсь іншої нації, що ми є самобутніми. Хтось втратив чоловіка, хтось батька чи сина. За 10 років час не зменшив біль. Герої Небесної Сотні стали символом незламної волі українського народу, його готовності боротися за свої права та гідність. Ці прості люди прийшли на Майдан і взяли ту бруківку до своїх рук. І це є виклик тої свободи. Це є справжні люди з великої літери. Ми обов'язково переможемо, якщо будемо наступниками тих людей. Священнослужителі кажуть, сьогодні важливо зрозуміти сміливість та хоробрість майданівців. Саме в цьому сьогодні полягає наше завдання, щоб достойно оцінити їхню жертву, їхній вчинок і завершити все це. Ну, звичайно, нашою перемогою, бо ці події розбудили нас усіх. В крайньому разі хочеться вірити, що ми, усвідомивши цю ситуацію, яка була в Україні, на той час ми зрозуміли, що так далі не можна робити. Герої, які до останнього подиху боролися за майбутнє держави, були різні за віком, національністю, освітою та статтю. Всіх їх об'єднувало спільне бажання – жити у демократичній європейській країні, бути господарями на рідній землі.